засідала робоча група, яка була створена нашим комітетом. Очолював її наш колега Дросик Олександр Валерійович. Він зараз в відрядженні знаходиться, але у нас є заступник керівника секретаріату, який може доповісти, як все пройшло, який варіант на сьогоднішній день є для розгляду у комітеті, для того, щоб ми змогли прийняти рішення, голосувати, підтримувати його в другому читанні, в цілому чи ні. Будь ласка. Законопроект було наповнено такими нормами, які безпосередньо визначають, скажімо так, розширено дію цього законопроекту, тобто збільшено категорію осіб, на якого розпространяється цей законопроект. Зокрема, окрім трудових мігрантів, які займаються трудовою діяльністю, ми визначили, що цей закон буде розповсюджуватись на працюючих за трудовим договором, самостійно, які забезпечують себе роботою, надають оплачувані послуги та здійснюють іншу оплачувану діяльність, незалежно не заборонену законодавством тієї держави, в якій вони перебувають на той час. Крім того, більш чітко виписано понятійний апарат в законопроєкті. Виписано права трудових мігрантів, зокрема на соціальний захист та пенсійне забезпечення. Визначено державні гарантії консульського сприяння трудовим мігрантів. Передбачено, що громадські об'єднання, утворені за кордоном, мають право здійснити свою діяльність тільки на території України, тільки відповідно до законодавства України. Також встановлено, що держава сприяє задоволенню, крім національно-трудових, духовних, умовних потреб, ще освітніх потреб. Розширено коло осіб з числа трудових мігрантів та членів їх сім'ї, до яким держава сприяє щодо їх реінтеграції в суспільство, зокрема таких, які повертаються в Україну, а якось тільки тих, які планують повернутися з держави перебування. Крім того, розширено шляхи сприяння держави у реінтеграції, зокрема через здійснення комплексу соціальних, правових, економічних та інших заходів, передбачених законодавством. Зокрема, це буде дано доручення Кабінету міністрів розробити ряд ще, крім цього, додаткових заходів. Про що в робочій групі розмовлялось, обговорювалось, і Міністерство соціальної політики підтвердило таку інформацію. Крім того, передбачено, що трудовому мігранту перед виїздом до держави перебування надається проєкт трудового договору, а не укладається вже основний, оскільки безпосередньо сам контракт або трудовий договір укладається вже з роботодавцем, а в Україні тільки йде сприяння щодо працевлаштування. У зв'язку з цим передбачено, що проєкт трудового договору надається стороною, яка сприяє безпосередньо цьому працевлаштуванню. Так. Передбачено норму щодо уникнення подвійного оподаткування доходів трудових мігрантів. Встановлено, що трудовий мігрант має право призначити відповідальну особу, яка буде сплачувати податки та збори за то майно, яке залишається на території України, на той час, коли особа безпосередньо буде здійснювати свою діяльність за кордоном. Щоб не було ніяких прострочок і не застосовувалися ніякі штрафні санкції до цієї людини. Також об'єднано дві статті, це статтю 13 та статтю 17, оскільки вони несли з собою один і той же смисл, тобто вони мають одну. Крім того, визначено, що строк набирає чинності, цей закон набирає чинності з 1 січня 2016 року, а Кабінету міністрів до цього часу надано якраз 2 місяці. З моменту прийняття цього закону, так поки що розраховано, може в подальшому може бути змінено. Добре, привести свої нормативно-правові акти у відповідність до цього закону та прийняти необхідні ще, які будуть необхідні для реалізації цього закону.